Вітаю, Міраба. Я Алім Аліїв, зі мною у студії Сівгіль Мусаєва. Це подкаст «Кавун та тютюн». Програма про те, що об'єднує українців та кримських татар. Два різних народи, з різними мовами, з різним віросповіданням, різними національними травмами. Але насправді спільного між ними значно більше, ніж може здаватися на перший погляд. В кожному епізоді ми будемо знаходити це спільне в різних сферах. В сторінках історії, в музиці, в літературі, кухні. Будемо запрошувати гостей та обговорювати з ними те, що нас об'єднує, а також і те, що в двох народів є індивідуального. І назва нашої програми – це теж один з прикладів того близького, що є між українцями та Кремлем. Кавун та тютюн. Шукайте нас на сторінках «Української правди».